підходить до завершення вступна кампанія. Ще на окремій спеціальності, на окремій рівні продовжується прийом заяв, але все одно можна вже давати короткі підсумки. Якщо говорити загалом по Україні, у нас 470 тисяч заяв на пропозиції конкурсні в закладах вищої освіти. За дорученням прем'єр-міністра було збільшено обсяги державного замовлення на пріоритетні спеціальності, зокрема інженерно-технічні, педагогічні та природничі спеціальності. Якщо говорити за кількістю поданих заяв, то взагалом по Україні у нас найбільш популярні це дизайн, фізична культура, архітектура та містобудування, образотворче мистецтво, музичне мистецтво, філологія, психологія та середня освіта. Що стосується підсумки вступної кампанії по Полтавській області, то в принципі на всіх рівнях освіти у нас відбувається збільшення. Так, якщо говорити в заклади професійно-технічної освіти, 29 закладів в Полтавській області, у нас подано і вступило 3645 учнів. В минулому році 3633, невеличке, але зростання. Крім того, у нас три вищих професійних училища почали підготовку і здійснили набір 146 учнів за рівень підготовки фахової молодшої бакалаври, тобто рівень, який раніше готували коледжі, тобто рівень фахової передвищої освіти. Що стосується фахової передвищої освіти, то всього подано заяв близько 5 тисяч. На сьогодні зараховано 4382 здобувача освіти, в минулому році було 3736. І заклади вищої освіти 12736 здобувачів освіти зараховано проти 11348 в минулому році. Що стосується того, як відбувався вступ, коротко нагадаю. На освітній рівень бакалавра конкурс відбувався за результатами національного мультипредметного тесту. Заяви подавалися до бази ЄДЕБО за виключенням тих випадків, які передбачені законодавством. Зокрема, могли бути проведені вступні випробування в закладах вищої освіти для тих категорій, які звільняються від проходження національного мультипредметного тесту. Ну, зокрема, це можуть бути люди, які за станом здоров'я не могли його складати при наявності відповідних підтверджуючих документів. Також учасники бойових дій за наявності посвідчення учасника бойових дій або довідки від командира військової частини, що ця людина не менше 90 днів брала участь у бойових діях. В цьому році зараховувались до вступу результати НМТ 2023 року, 2022 і результати ЗНО 2021 року. Крім того, залежно від закладів освіти могли просто застосовуватися поправочні коефіцієнти, зокрема коефіцієнт для мешканців сільської місцевості на окремих спеціальностях. Тепер, якщо говорити більш конкретно, я вже сказав, що у нас майже 13 тисяч вступило до закладів вищої освіти. Це на рівень бакалавр-магістр, зокрема на рівень бакалавр 6700, на рівень магістр 6000. З них 465 здобувачів з числа внутрішньопереміщених осіб, 279 студентів – це з особливо небезпечних територій, і учасники бойових дій – 389 осіб. Якщо говорити в розрізі найбільш популярних спеціальностей, то у нас
найбільшим попитом в Полтавському регіоні користувалася спеціальна справа, тобто 541 здобувач вищої освіти на рівень бакалавр. З них 215 – це вступники до Полтавського юридичного інституту Національного юридичного університету імені Ярослава Рудого. На другому місці це у нас спеціально 185 – нафтогазова інженерія та технології, тобто 273 бакалаври вступили до Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Далі йдуть спеціальності агрономія та агроінженерія. До Полтавського державного аграрного університету вступили 247 та 244 здобувача освіти відповідно. І п'ятірку, би мовити, найпопулярніших спеціальностей, завершує спеціальність 181 харчові технології. Тобто там більше 300 осіб вступило, з них 215 до Полтавського університету економіки і торгівлі. Якщо говорити по найвищому рівню середнього балу вступника, то у нас найвищий бал спостерігався на спеціальності 0,24 хореографія, тобто від 192,9 балів в Національному університеті Полтавської політехніки імені Юрія Кондратюка до 179,4 в Луганському національному університеті. Також високі бали спеціальності образотворче мистецтво та графічний дизайн – 189 і 184 бали відповідно. Ну і, зокрема, слід відзначити, що в цьому році суттєвий вплив на підсумки вступної кампанії був здійснений з боку, ну що так можна казати, Державного закладу Луганський національний університет імені Тараса Шевченка. Цей заклад у нас функціонував і здійснював набір і минулого року, але в цьому році вже була проведена більш така потужна вступна кампанія. Ну, відповідно, що Луганський національний університет він набрав 2145 здобувачів освіти. Тобто із майже 13 це заклад, який розташований на території області, то у нас кількість закладів збільшилася. Якщо говорити про спеціальності, на які вступили здобувачі освіти із найвищим балом, тобто 200, у нас таких спеціальностей 12, тобто відмічу комп'ютерні науки, знову ж таки, нафтогазову інженерію та технології, це Національний університет, Полтавська політехніка, педуніверситет імені Короленка, це хореографія, фізична культура, і Державний заклад Луганський національний університет імені Тараса Шевченка, це спеціальності дизайну, образотворче мистецтво, хореографія, музичне мистецтво, фізична культура і спорт. Тут слід зазначити, що конкурсний бал на творчих спеціальностях, він також формувався за умов складання творчого конкурсу. Далі переходимо на рівень магістра.